Давайте Мосійчука послухаємо, будемо його відпускати. Пане Ігоре, які ваші враження і висновки з цієї історії з Афганістаном? І для України, що говорить це? І чи є у вас розуміння, як геополітично тут вплине на розстановку сил різних держав ця, як називають, поразка Сполучених Штатів? Чи підсилить це Росія? Ну, перш за все, я б розділив дійсно на три частини цю історію: американську, афганську, власне, і українську. Америка за останні, мабуть, близько 100 років ніколи не була такою слабкою, як зараз. І адміністрація Байдена зазнає поразку за поразкою. Після здачі «Північного потоку-2», після зняття санкцій і, по суті, угоди з Путіним, коли, по суті, Байден ліг в ліжко з Путіним, як прямо кажуть американські конгресмени, відбулася втеча з Афганістану. Це ж не евакуація, це не вивід військ, це панічна втеча. І всі це бачать. Це більш панічна втеча, ніж з Сайгона, як уже в студії казали. І, відповідно, цей синдром, він буде принесений в Сполучені Штати. Так само, як в'єтнамський синдром був, тепер на Америку ще й буде афганський синдром. Що стосується самого Афганістану? Афганістан зараз повністю знаходиться під контролем ісламських фундаменталістів, які, по суті, контролюють не просто країну, а найбільшу в світі плантацію. Хвилина, Ігорю, хвилина у вас. Опівного мака. І вони будуть цим користатись. І щодо України. Ну, я скажу так. Перше, не потрібно довіряти сильно американцям, тому що пригадую, як Джордж Буш старший відмовляв знаменитій промові котлеті по-київській Україну від незалежності. Як Обама і Байден переконували зі зброєю не захищати Крим. Потрібно орієнтуватися на власні сили. Ну і, власне, останнє. Україна в такій зараз ситуації, що в нас може виникнути в будь-яку хвилину свій власний український талібан. Звичайно, він не буде ісламістським, звичайно, він може бути навіть не військовим, а політичним. Але він буде змітати будь-які зовнішні впливи, чи то московські, чи то американські, чи то будь-які. І, можливо, ми навіть побачимо, як з київських аеропортів медведчуки тікатимуть на Москву, а найми тікатимуть туди, де їх приймуть. Тому що пустун без роду і без племені, який каже про те, що афганці захищають завжди від зовнішнього впливу свою територію, нав'язує зовнішній вплив в Україні.